Очень хочеться вірити, що виконується. Дуже хочеться сподіватися, що це виконується. Я думаю, що ось в 91-му маршруті це роблять, а в цих маршрутках, мабуть, навряд чи. Ну, це краще, ніж нічого не робити. Правда? Дякую. Контрольно-технічний пункт на проспекті Корабелів. Звідси на маршрут щодня виїжджає близько 30 маршруток. У зв'язку із введеним в місті карантином порядок щоденної перевірки машини та водія змінився. Помили в салоні, там, чи з хлоркою, чи як воно там називається, ну це раствор. Повитирали поручні. Врача пройшов, як положено, давлення поміряли, температуру поміряли водителя. Механік продивився машину, відмітили, зараз виїжджаю на лінію. Звідси на маршрути виїжджає 53-й, 32-й, 12-й та 18-й. Провіряємо температуру, провіряємо давлення, дивимося, щоб людина була здорова, не кашляла, не чхала, щоб не було признаків ніяких простудних заболівань. Водителі приходять самі такі, що сознательні всі, приходять, температури не було ще ні в кого. З кашлем всі сидять вдома, ми їх зарані предупредили. На цьому контрольно-технічному пункті підлогу салонів та поручні водії протирають самостійно. Міри профілактики карантинного заболівання ніяк. Профілактичні заходи карантину ніяк не вплинули на роботу підприємства в плані виходу техніки на лінію обслуговування пасажирів. Єдине, що можу додати, що ці заходи трішки сповільнюють вихід техніки на лінію у зв'язку з тим, що необхідний час на проведення дезінфекції транспортного засобу, провітрювання. Тобто машина проходить не 15-20 хвилин медика та механіка, а десь хвилин 35-40. На іншому контрольно-технічному пункті, звідки стартує 1, 9, 10, 15, 17, 34, 52 маршрути, салон обробляє дезінфекційним засобом механік. Ось це все знищується. Сьогодні зробили позапланову перевірку двох підприємств і побачили, що керівники поставились добросовісно до своїх обов'язків щодо обробки транспортних засобів. Ну, я думаю, що це було нормально і це буде продовжувати постійно. У разі виявлення порушень перевізників притягуватимуть до адміністративної відповідальності, розповів Олег Кукса. Так, перевізникам видали інформативні листівки щодо протидії розповсюдженню коронавірусу, які водії розвісять в салонах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.